Що ж, ми попередній годині розповідали, що на Білорусі збирається вся нечисть світу цього. І в нас є відео, як вже туди прибув коник Лавров. Не прискакав, приїхав. Ось ви бачите. Ось так воно виглядає. Відкривається машина, виходить звідти мужчина, відчиняє двері. І рже. З'являється Лавров. Робить вигляд, що він дуже діловий і досі має міжнародний авторитет. Але знаєш, чому він посміхається? Я тобі пояснюю, чому він посміхається. Бо це чи одне з небагатьох... Йому не скучно і самому. Одне з небагатьох місць на планеті, де йому тиснуть руку, на нього не дивляться, як на якесь лайно. Тому що всюди, де він в світі літає, чи Генасамблея ООН, чи ще десь. Всі прекрасно знають, хто він і чим він дише. І знаєш, такий, ну будеш говорити, що не розказує. Ну слухай, знаєш, зважаючи на той факт, як Лукашенко намагається втекти від прямої участі в війні, ото, знаєте, пробігти поміж краплями, то я б не була така впевнена, що йому там дуже сильно раді. Можливо, ця усмішка, якою Лаврова обдаровують, і обов'язково будуть обдаровувати Путіна. Можливо, вона така трошки, знаєш, роблена, трошки зі страху вона така завмерла на обличчі, і ніяк вони її зняти не можуть. А в нас є ж Гіркін Стрілков. Після того, як він сказав, що воювати він більше не буде в цій війні, він знов повернувся до влогерства. До експертування. І такий експерт, видає такі теорії. Попереднього разу розповідав, що таки Польща готує напад на Білорусь, на Калінінград не піде, тому що там Німеччина. Ну, справжній тобі військовий. Мені здається, знаєш, от він так сідає перед цим записом, розставляє мапу світу з такими маленькими металевими солдатками, і я нападаю туди. Я туди бавився собі. Цього разу він не розповів. Побавився. Так. Цього разу він не розповідав якісь геополітичні розклади в світі, а трошки засмутився, тому що каже, що в Москву буде прилітати.